Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного дня, вечора або ж раночку. Загалом прекрасної пори доби. Повернення блудного сина в сім'ю. Я знову з вами. Де був, розказувати не буду. Багато всього, про що можна говорити, але мало того, що можна слухати. За період відсутності своїх відеороликів показую вам, як все у нас змінилося, як все виросло, як все позмінювалось. Малесенькі каченятка, бігуночки, які у нас сиділи з качкою в загороді, із гусенятками, вже ось такі прекрасні молоді качки. Дивіться, які. Шипунятка маленькі, коричневі, які з ними також там були. Також уже як півкачки. Десь вони ось там у нас, в тому кінці. Видно, які вони красунчики. Це сарочки наші маленькі, які були маленькими. Ось такі вже також. Маленькі курчатки, які в нас були останні, змінили своє місце проживання і переїхала частина також у нас сюди до великих, а ще частина блудить по всьому дворі. Ніяк вони не можуть привикнути, що їм потрібно вже сидіти закритим. Ось така красунька, дивіться, яка є. Улюблена моя красунечка. Показую вам, як все змінилося, і показую вам, як все виглядає на сьогоднішній день. Ось це ці маленькі курчатка, які були у нас. Дивіться, які гарні кольори. Вони лупилися в нас в той момент, коли виключали найбільше світло. Але ж не дивлячись на це, все одно вони у нас вилупилися. Голубі індичата також наші підросли. І вже вони у нас ось тут. Ось маленькі курчатка, і це ті цесарки, через яких у мене був виник конфлікт із продавцем, яка сказала, що я її обманув, а ви цю історію всі знаєте. Так, і знову у нас з'явився новий індик. Ось молодий червоний індик. Приїхав він іздалека, із інкубаційного яйця, дорогого, придбаного моєю знайомою. Було в неї їх двоє, і одного вона мені пожертвувала. Дві такий коричневий красень ходить. Буде для наших індюшок новий кавалер. Так, це підросли мої. Це в нас був один. І був у нас другий. Дивіться. Так, як і вони росли, одне було більше, одне було менше. І ось іще зараз вам покажу. Багато пір'я, багато треба прибирати тут біля них. Ось іще є в мене один біленький індик. Ось він ходить, пищить, бо вони тільки другий день, як тут у нас в цій загородці живуть. Тому їм ще незвично. Він у нас вилупився чисто-чисто біленьким. Але дивіться, що він робиться уже з рижим пір'ям. І він також у нас залишиться на плені. Зараз він у нас виглядає ось так. Будемо спостерігати, як він у нас буде виглядати надалі. Курчатка наші тетра, які сиділи також закриті в клітці, вже ось такі. Моя подарована курочка, яка була зовсім дикою, а стала вже ось такою красунькою. Маранчики наші, дивіться, як змінилися. Загалом в коментарях напишете, змінилося все чи не змінилося, підросло чи не підросло. Тому що для мене воно позмінювалося все. І стало зовсім наче не моє, наче мене тут і не було біля них. Чубатенькі красивенькі, маранчики вже стали як дорослі кури. Деякі вже почали нести яєчка. Загалом зміни ви побачили. Молодь шипунів дуже бомбезна в цьому році від наших змінених качурів. З нашими качечками, дивіться, які, це молодь іде. Є качурі, є качечки, качечки залишаться собі,
качурі вільні будуть в продажі. Кому буде цікаво для зміни крові, можете звертатися. І ще не змінювали вони свою прописку, але вже дивлячись, скільки їх і які вони, прописку вони можуть змінити. Дивіться, які цікаві це сарочки. Так, по гусикам. Дивіться, які гусики. Гусики виросли на дріжджах. Дивіться. Оце ті малесенькі шпиндики, малесенькі грудочки щастя, які сиділи в нас з бігункою. Ось це їхня мама. І якими вони у нас уже стали. Що означає гарна, якісна кров, можна так сказати, племінний матеріал, гарний догляд, хороші корма. І ось такий чудовий результат. Але наступні мої відеоролики будуть уже без половини того всього, що ви зараз бачите, що ви купаєтеся і робитеся ще грязніші. Тому що в зв'язку з деякими подіями кількість нашого господарства і поголів'я нашого господарства, а саме деякі породи, потрібно прибирати. Що саме у нас зміниться, дивіться в наступних відеороликах. Але зміни будуть точно. Декого із цих всіх птахів, яких ви бачите перед собою, ви зможете бачити тільки на попередніх відеороликах, але в наступних відеороликах ви їх уже бачите не будете. Красунчик, пиріжечок. Так, тут я вам всіх показав, про всіх вам розказав, як всі змінилися, як всі підросли, ви побачили. По годуванню нічого не змінилося. Їдять вони у мене вологі мішанки, їдять вони у мене кашу. Ну і на ніч їдять вони у мене цільне зерно, бо багато хто питає в коментарях під попередніми ще відеороликами, що краще давати на ніч, чи мелене зерно, чи кашу, чи ціле зерно. Бажано, звичайно, давати ціле зерно, різновид зерна. Це може бути ячмінь, може бути овес, може бути пшениця. Може бути трішки кукурудзи, якщо вже племінний сезон закінчився і ви не збираєте інкубаційне яйце. Може бути просо. Загалом, чим більше найменувань, тим краще. Зараз вам іще покажу змішаних курчаток по моїх білих курочках-маранах і по півняві легбареві. Дивіться, які курчатка вийшли у нас. Ось така курочка. Ось така курочка зозуляста. Ось курочка сидить там, куняє. Наїлася. Ось курочка стоїть. Не дивлячись на те, що дуже багато півнів, дуже багато півнів, курочки все одно є. Курочки є досить цікавенькі, особливо по суміші оцій маран і легбар. Подивимося, яке вони будуть нести яйце. Але думаю, що будуть вони нести цікавенькі яйця. Дивіться, яка красунька. Почали нестися мої індики. Можливо, комусь цікаве інкубаційне індиче яйце. Несуться, як скажені. Яєць матьмуща. Включені інкубатори. Світло в нас з перебоями. Було все добре тиждень назад. Світло було постійно, але у зв'язку знов з масовими обстрілами, атакою наших сусідів, знову почали відключати електроенергію, знову ці відключення нестабільні, не знаю, як воно буде.
але інкубатор включений. Сидить ще дві індички. Одна сидить на качиних яйцях, бо качки також несуться, а одна сидить на індичих і ще несуться. Так що, можливо, хтось іще бажає інкубаційне яйце від моїх індиків, можете звертатися. Кашу вони у нас їдять із меленого зерна, кукурудза, пшениця, ячмінь, макуха, трішки відходів сої і гороху, гречка. Це все в нас запарюється, вимішується з висівками. Додається ще у нас кальцій. Хто має можливість давати ще рибне м'ясо-кісткове борошно або рибну олію, рибний жир, можете також додати. Мої ніби непогано ростуть і на цьому всьому. Зараз вам ще покажу дорослих качок і своїх індиків. На місце тих курчат, яких я вам показував, що бігають зараз в загороді останніми, я вам показував їх ось такими. А зараз тут сидять уже у нас нові курчатка. Дивіться, які. Це у нас Амрокс і Білий Фельдер. На жаль, також виключали електроенергію. Вони вже лупилися тоді, коли електроенергія практично була відсутня повністю. Але не дивлячись на це, інкубатори теплуша все-таки зі своїм завданням все одно справились, і курчатка у нас вилупились. Але тут практично у нас самі півничка, да? Чи пунята. Не знаю чому, але цей рік на півнів просто багатий. Там дехто линяє, дехто вже полиняв, дехто ще не линяв, дехто несеться, дехто не несеться. І так, щоб не бути багатослівним, дивіться, лежать яйця, щоб краще було видно. Яйця індичі. Тут у нас несеться одна індичка. Ось, несеться у нас індичка. Знайшла де нестися. Тут стоїть стара мікрофільовка, нікому не потрібна. Так, дивіться, 2, 4, 6, 8, 9 яєць. Значить, вона скоро збереться сідати. І це вона іще неслася. Ще вона у нас не знеслася на сьогодні. Так, мої качурики. Красунчики, гусачок. Дивіться, змужнів. Виленяв, набрав трішки ваги. Став ось таким красеним. Білі качечки наші, не тільки білі. Молодь наша також попідростала вся. Ось така картина у нас цікава. Для чого кольцювання і для чого необхідні мітки? Тому що ось коли вони почали линяти, коли вони почали по-новому наростати на пір'ям, коли вони були старі, я знав їх всіх, можна сказати, в лице. Всі вони мені були різні. Зараз деяких качурів я просто впізнати не можу, тому що ось цей некольцьований і ще один такий є. Один є молодий, один є двохрічний. Не можу зрозуміти, де який, тому що линяють і на вигляд однакові. Так само з індиками. Ті качурі, які кольцьовані, з ними проблем немає ніяких. Так, ось наші два красення. Дивіться, які танки два. З індичками спарюються, яйця запліднені, тому що ті, що в інкубаторі я перевірив. І індики, як ви бачите, несуться далі. А ось вона собі знайшла купу хламу в дровах, в кусках шиферу. Вона собі несеться, і вона собі тут сидить, і все в неї тут добре. Вона на ніч навіть не йде до хліва, чекає, поки її тут хтось вкраде. Ось ці красуньки линяють, а третя красунька десь у нас чкурнула, заховалася. Ось такі наші справи на господарстві. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, підписки, за те, що очікуєте.
цікавитесь, хвилюєтесь і з нетерпінням чекаєте нових відеороликів. Всім дякую за перегляд, коментарі, лайки, за зворотній зв'язок. Хто не підписався, підписуйтесь, залишайтеся з нами. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами. Бережіть тих, хто береже вас. Цінуйте кожну хвилинку життя. І нехай все у всіх буде добре. Всім пока-пока і до нових зустрічей!